На Хмельниччині функціонує більше як 600 закладів загальної середньої освіти. У шкільних буфетах харчується 52 тисячі школярів, а це майже 40% від загальної кількості учнів. Як запевняють фахівці, якісне харчування насамперед залежить від його вартості. Наразі в області середня вартість харчування становить 14 гривень. Ну, це зрозуміло, що це надзвичайно мала сума коштів, які виділяються. Найбільші суми, які виділялись на харчування окремими органами місцевої влади, це було 24 гривні, і найнижча вартість, яка становить 9 гривень. На таку вартість організувати якісне збалансоване харчування вкрай складно. Та, окрім цієї проблеми організації так званих здорових обідів, існує і низка інших. Наші харчоблоки, їдальні шкіл, вони абсолютно дійшли вже межі такої великої зношеності. І в тому числі технологічне, особливо холодильне обладнання також потребувало вже оновлення. У 2020 році за рахунок державної субвенції були виділені на нашу область кошти. Ці кошти були виділені у сумі понад 13 мільйонів, що дало можливість нам, зібравши оперативну інформацію, розподілити ці кошти на місця із залученням співфінансування у 107 закладах освіти. Тож частково замінили холодильники, теплове обладнання та лінії роздачі. Однак, що майже сотні харчоблоків потребує оновлення, а 16 – капітального ремонту. Досить важко налагодити процес приготування корисної їжі у селах, де бракує кадрів. Особливо в сільській місцевості заклади освіти страждають від того, що вони не мають кваліфікованих кадрів, які б могли залучити у вигляді працівників для харчоблоків. Відповідальність за процес здорового харчування несуть не лише директори шкіл та керівники місцевих органів самоврядування, а й самі учні та їх батьки, що мають розуміти користь правильної їжі.